вона мене щовечора питає, коли повернеться її татусь. Зі слізками на очках засинає, а я всю ніч молюсь, молюсь. Будь ласка, повертайся вже додому, ти нам потрібен більше, ніж життя. Не смій віддати ти своє життя нікому, бо ти, татусь, вона твоє дитя. Вранці знову поглядом шукає і сумом поглядає у вікно. Цукерку на сніданку залишає для свого тата рідного. Надію це щодня мені вселяє, я прошу Бога тільки не знедоль. Та наша доня гордо промовляє, я знаю мій.